Вінниця стала першим містом в Україні, в якому створили регіональний клуб реформ в рамках проекту «Синергія в дії». Фінансує його посольство Великобританії. Планують налагодити співпрацю влади, бізнесу та громади таким чином, аби підписана угода про асоціацію з Євросоюзом не залишалась на папері, а вже починала діяти на місцевому рівні. Кожна тонна зерна чи кожен там 100 літрів йогурту чи коробка цукерок, вони виробляються в конкретному місці, і це не лише питання угоди про асоціацію, а й питання того, як працює те чи інше підприємство, яку зарплату отримують люди, яке працює обладнання, тощо, як взагалі відбувається життя. Тому цей проект є якраз таки направлений на те, щоб з'єднати в єдиний ансамбль зусилля, які докладаються на всіх рівнях, як влади, так і різними частинами суспільства. На перше засідання клубу європейські експерти запросили представників влади, товаровиробників малого та середнього бізнесу. Говорили про користь орієнтування підприємців на європейський ринок. Лише за останній рік експорт української продукції на нього зріс більш як на 20%. Нашому бізнесу досить сьогодні складно зрозуміти всі ті переваги в першу чергу, і в тому числі і ті виклики, і ті завдання, які стоять для того, щоб адаптуватися до європейського і законодавства, в тому числі і до ведення однозначно прозорого і ефективного бізнесу і співпраці з Європейським Союзом. Вінницю для впровадження проекту «Синергія в дії» вибрали не випадково. Місто, за словами британських експертів, знаходиться на передовій надання якісних послуг громадянам та розвивається за європейськими стандартами. В місті є позитивний досвід розвитку стосунків з Євросоюзом на рівні бізнес-структур. Це й було одним з чинників, тому що цей проект розпочався саме тут. До того ж, вже є певні успішні історії, від яких можна відштовхуватись і поширювати їх далі, як приклад. Крім Вінниці, проект охопить ще три міста – Івано-Франківськ, Чернівці та Полтаву. Говорячи про перспективи співпраці з Євросоюзом, експерти наводять лише кілька цифр – 500 мільйонів потенційних споживачів товарів та 18 трильйонів сукупне ВВП країн Євросоюзу. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал Віта.